Вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався у прямому ефірі програма «Тема дня». У Тернополі може подорожчати проїзд не лише в тролейбусах, а й в маршрутках. Власне, які передумови такого рішення і коли рішення будуть приймати, запитаємо начальника управління транспорту, комунікації та зв'язку Тернопільської міської ради Ігоря Моденського. Доброго вечора. Добрий вечір. Ну і нагадую, що працюємо у прямому ефірі. Номер телефону нашої студії буде на вашому екрані. Хочу сказати, акцентувати, що ми замінили стаціонарний номер телефону на мобільний для вашої зручності. Отож, телефонуйте 098-49-27-499. Ну, спершу я хочу, щоб ми почули, власне, директора комунального підприємства «Тернопільелектротранс», який нещодавно заявив, що підвищення тарифів для них – це вимушений захід, тому що або платити за електроенергію, або виплачувати заробітну плату працівникам. Перед таким вибором керівництво комунального підприємства постало минулого місяця. Давайте почуємо Андрія Мастюха. За словами директора «Тернопільелектротрансу» Андрія Мастюха, на сьогодні підприємство боргує постачальникам технічних матеріалів для тролейбусів майже 2 мільйони гривень, а податковій службі – близько 4. У комунальному підприємстві «Тернопільелектротранс» працює 390 осіб. На заробітну плату для них, за словами Андрія Мастюха, щомісяця підприємство витрачає 4 мільйони гривень з нарахуваннями. Наразі Тернопільська міська рада виділила 6 мільйонів гривень, які підприємство спрямувало на погашення заборгованості місячної заробітної плати працівникам. Сьогодні їм нарахували ці кошти, каже директор «Тернопільелектротрансу». Ми змушені піднімати тариф, принаймні тариф виживання ставити. Ми не говоримо про те, що в цих цифрах, які ми пропонуємо, це є закладена інвестиційна складова чи ще щось. Жодної копійки інвестиційної складової там немає. Це є питання утримання наших працівників, питання утримання підприємства і своєчасного оплати за енергоносії. Від 6 гривень, то 6 копійкам, 6,20 – це в нас є на сьогоднішній день, це є тариф виживання. В нас всі маршрути на сьогоднішній день збиткові. 70% коштів, які ми готівкою збираємо, ми відправляємо на утримання електроенергії. 1 700 000 – 1 800 000, при тому, що от збираємо коштів біля 2 200 – 2 700. Це тролейбус, який їздить 11-м маршрутом. Ми поспілкувалися з кондуктором Наталією Буцік, аби дізнатися, скільки людей за день перевозить тролейбус і скільки з них розраховуються готівкою. Так, прийшла сьогодні зарплата. Я пропоную електронні карточки, ці, щоб для тернополян карточки, підняти на гривню більше. І більше нам, скільки було б доплати. Ну, так порахувати, туди коли 800-700 тисяч ми в місяць губимо. Ну, ми тролей від 1,5 до 2 тисяч людей ми перевозимо в великому спареному тролейбусі. Саме більше то є пільговики і платні пасажири, таке, готівка. Готівка в нас йде. Так. Скільки приблизно людей, які розплачуються електронною? Десь так приблизно до 400. 300-400 оплачують. Також ми запитали тернополян, які їздять тролейбусами, як вони ставляться до можливого підняття тарифів. Кожен день користуюсь тролейбусом, навчаюсь в університеті, тому змушена їхати ним. Мені здається, це абсурд. Чесно, здається абсурд того, що ну, ви бачите, наші тролейбуси не кожні там є, звичайно, нові, але переважна більшість – це зовсім погані умови для людей. Як я відношуся до того, що буду піднімати ціни, звичайно, що негативно. Тому що якби наша держава, влада дбала про людей, піднімала одночасно зарплати, піднімала одночасно мінімальні зарплату, пенсію, тоді інше питання. А так, я дуже негативно до цього ставлюся. На даний час, думаю, таке, як є, більшого вже не треба піднімати. Багато. Багато, бо готові платити такі гроші? Ні. Власне, ми почули, що 6 гривень і 20 копійок – це для комунального підприємства тариф виживання. Так зазначив і процитую директор комунального підприємства Андрій Мастюх. Власне, чи ці розрахунки відповідні отримали вже ваше управління? Чи ви аналізували? І на ваш погляд, чи насправді електроенергія так суттєво впливає на бюджет комунального підприємства? І чи 6,20, на ваш погляд, не забагато? Чи обґрунтовані ці розрахунки? Ну, зрозуміло, що розрахунки поступили від електротранспорту,
від комунального підприємства «Тернопільелектротранс», а також поступили розрахунки від автобусних перевізників. І зрозуміло, що найперше зворушило серйозно дуже багато речей, які прямо звалилися нам на голову нашому місцевому органу самоврядування після певних речей. Перше, якщо раніше терпимо ставилися, наприклад, перевізники тролейбусів, вірніше, комунальне підприємство «Тернопільелектротранс» до цього тарифу, то тільки через те, що постійно з місцевого бюджету закуплялися тролейбуси, капітально ремонтувалися, тобто виділялися кошти на капітальний ремонт тролейбусів, будувалися лінії, ремонтувалися лінії і таке інше. Все було би нормально, коли б не перший сніг на голову серед літа. Це коли нам сказали, тобто місцевому органу самоврядування, що компенсацію по втратах за пільгове перевезення буде здійснювати місцевий орган самоврядування, тобто Тернопільська міська рада. Після цього, ну, ще терпіли, все нормально, постійно в різницю в тарифі, яка сьогодні існує між 3 гривнями і більше як 6 гривень, тому що ретельно було мною і управлінням економіки вивчені ці всі дані і всі ті цифри. Зрозуміло, компенсував місцевий бюджет. Знову другий і третій сніг на голову, коли місцевому бюджету поклали ще на плечі це виплату заробітної плати з місцевого нашого бюджету вчителям, лікарям. Зрозуміло, що ситуація просто, пробачте мене за нескромний вислів, але в громадських пасажирських перевезеннях хруснула. І зрозуміло, що ще одне явище, один закон, який також просто тероризує фактично нас, це закон про державну допомогу. А саме, тобто всю фінансову підтримку, яку дає комунальному підприємству місцевий орган самоврядування, тобто наша міська рада, потрібно погоджувати з антимонопольним комітетом. Ну, наші гроші, а погоджувати з антимонопольним. Тобто з міського бюджету без погодження неможливо щось здати комунальному підприємству. Але ми, не дивлячись на те, що цей закон в силі, ми зрозуміло бачили, що тріщить по всіх швах наше комунальне підприємство. Що означає тріщить? Тобто нехватка на зарплату, нормальну зарплату водія, нормальну зарплату того слюсара, нормально, зварщика і таке інше. Зрозуміло, що ми змушені були давати, допомагати, щоб це все не розбіглося, а розбігається. Тому що і сьогодні дуже багато водіїв, яких вже катастрофічно не вистачає, сидять на чемоданах, чекають дзвінка з заходу, коли друг подзвонить звідти і вистрибують миттєво туди на роботу. Тому що, звичайно, такому нашому фахівцеві, як водію тролейбуса, як слюсару, як іншому працівнику, платять не менше 2000 євро. І я коли спілкуюся з ними і кажу, ну все ж таки, там треба більше наробитися, таке інше. Він каже, Ігорич, мною можуть витирати всі кути, але мені потрібно заробити для того, щоб отримати свою сім'ю. Тому, ще раз говорю, оце погодження, ми зробили вже 5, направили інформації, щоб нам погодили ці кошти, які ми сьогодні фінансово підтримували наше комунальне підприємство, в жодного, лишили, тобто залишили без розгляду. В чому тобто загроза? Ви не можете допомогти комунальному підприємству? Абсолютно, не можемо своїми грішми йому допомагати. Тим більше, що їх вже зараз нема. Тому що треба виплатити з місцевого зарплату і вчителям, і лікарям. Тобто розділи. Пробачте, тобто, за нескромність. Розумію, що антимонопольний комітет не розглядає, не погоджує. Залишає без розгляду кінцівка, яка може бути. Що все те, що ми помогли, можуть заставити в кінці року повернутися їх штрафами. Тобто ситуація критична. І зрозуміло, що директор, який відповідальний за комунальне підприємство, за всю його господарську діяльність, і не дай Бог за невиплату заробітної плати, якщо він своєчасно її не виплачує, ним зразу відкривається на нього кримінальна справа. Тому він, не чекаючи, не ризикуючи, щоб ситуація набрала, будемо казати, або критичного, тобто щоб не розійшовся колектив, і щоб не довелося десь відповідати перед криміналом за невиплату зарплату, зрозуміло, подав ті розрахунки про те, який є реальний тариф. І зрозуміло, якщо нормально нас, пасажири, розуміють, то вони мусять зрозуміти одне, що якщо вже ми колись тримали, тобто місцеві розвідування, якщо вже підтримував всіма силами і всіма засобами це комунальне підприємство, сьогодні обрубали крила повністю. Повністю. Тому потрібно десь людям зрозуміти, пасажирам, що самі якийсь період часу, не знаю, який це буде, мусять якимось чином, якщо хочуть мати той, як лично, чистий транспорт і взагалі громадський пасажирський транспорт, мусять самі з розумінням до цього тяжкої ситуації щодо подорожчання поставитись з розумінням. Давайте ми почуємо телефонний дзвінок, у нас є глядач. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло.
Я хотів би задати таке чисто побудове таке питання. Я пенсіонер. Так. В мене є, звичайно, карточка тернополянина, яка дає мені право безплатного проїзду там в тих межах, які встановлено законом чи постановою. Але так сталося, що карточка моя вийшла з ладу, просто вона не працює. Я замовив собі іншу, оплатив цю, але місяць часу, поки я її отримую, я зобов'язаний оплачувати проїзд, чи може є якийсь вихід з того положення? Дякую вам за ваше запитання. Ну, більш технічного характеру, але чи так, є механізм? Так, це вже, напевно, десь не перший дзвінок, хоча небагато їх було. Є доручення міського голови про те, щоб зобов'язати системний зв'язок, який надає ці послуги, буквально в найкоротший термін виготовляти такі карточки. І не знаю, чому вам не сказали, коли ви здали в системний зв'язок цю приватне підприємство, системний зв'язок, оцю карточку, чому він не сказав, що можна виготовити її за тиждень часу, а то й навіть менше, але там трішки дорожче. І можна виготовити за місяць, передавши її в Київ, і це буде коштувати там 57 плюс якісь ще банківські збори. Тобто, якщо перезвоніть мені завтра на мій службовий телефон 52-15-14, і я постараюся в такому робочому порядку оперативно це питання вирішити. Нагадуємо ще раз, 52-15-14, номер телефону, який пан Ігор Мельницький озвучив, телефонуйте, ставте своє запитання або особисто його вирішити. Власне, ми говорили про те, що пільги за відшкодування пільгового проїзду пільговиків відшкодовує тепер Тернопільська міська рада. Одно, в принципі, це гарантувала держава. Є борги, борги покрили, чи відколи вже це офіційно гарантує держава? Ну, я хочу сказати наступне, що при любих обставинах ми все ж таки стараємося наш електротранспорт підтримувати, ми його підтримуємо. І зрозуміло, що ми стараємося максимум виплатити оцих втрат по пільгових перевезеннях. Але якщо взяти ще, ми сьогодні маємо автоперевізників, там також тариф ми про них поговоримо пізніше. Власне, зараз ми говоримо про відшкодування на пільговий проїзд для комунального підприємства. Воно з державного бюджету немає, правильно? Вже більше року його немає, це все перекладено вже на місцевий бюджет. Ну, кажу, що ситуація дуже непроста. Давайте почуємо ще одного додзвонювача. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, ми вас слухаємо. Я не знаю, я, в принципі, є ситуація, не знаю, яку озвучив пан Ігор зарплату водіям. Але наскільки я знаю, що водій заробляє, по-моєму, 1000 гривень в день. Він подумає, що він в Польщі більше заробить. Я хочу сказати про зарплату водія автобусних перевезень чи водія тролейбусних перевезень. Може, він і ту 1000 бере, але хочу сказати, що і на ту 1000 він триматися не хоче і втікає за кордон. Він працює максимум в місяць 12 днів. Це означає, якщо він по ті 1000 бере, то це в межах 12 тисяч. Думаю, що перевізник вже закриває на це все очі, лиш би він тримався цього робочого місця. Ну, власне, 12 тисяч – це набагато вище середньої заробітної плати на Тернопільщині, тому, можливо, запитання нашого дзвонячого було доцільне в плані того, що середня заробітна плата насправді набагато менша. Ми маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Алло, доброго вечора. Так. Добрий вечір. Мене звати Олег Синовець, Демелян з Тернопіль. Ігор Григорович, в мене питання наступне. Ну, навіть перед тим, як задати запитання, я хотів би сказати, що Демелян кожного року, на початку кожного року, проводить моніторинг вартості проїзду в громадському транспорті по усій Україні. І, власне, останній моніторинг, який проводиться в січні минулого року, верніше цього року, 24 січня 2018 року, показав, що найдорожчий проїзд в тролейбусах – це в Києві і в Тернополі на рівні 4 гривень. І, власне, я хотів би запитати пана Ігоря Мединського, чи відомо вам, що в Луцьку вартість проїзду у тролейбусі 3 гривні, в Рівному – 3 гривні, в Хмельницькому – 3,5 гривні з 1 вересня. До 1 вересня цього року вартість проїзду в тролейбусах Хмельницького становив 2,5 гривні. Потім Чернівці – 3 гривні, Івано-Франківськ. В Івано-Франківську взагалі вартість проїзду в тролейбусі – 2 гривні. І зважаючи на те, що Франківський більший по території, він займає 84 кілометри квадратних місто, а Тернопіль, якщо не помиляюсь, 72 кілометри квадратних. І чи відомо вам, що зарплата на Тернопільщині є одною з найнижчої в Україні? Чи відомо вам, що весь громадський транспорт в цивілізованих країнах є дотаційним?
він оплачується частина витрат на громадський транспорт з міського бюджету. То чому, по суті, ви працюєте от зараз з цим підвищенням, яке зараз ведеться мова, це, по суті, я так розумію, всупереч інтересам тернополян? Нам не потрібно таке лідерство по максимальному тарифу, тому що я розумію, якщо буде затверджений новий тариф, ми знову, Тернопіль вийде в лідери по здорожченню, по найдорожчому проїзду, як в тролейбусах, так само і маршрутки потім підтягнеться тариф. То тому ви розумієте, що підвищення тарифу, перш за все, воно вдарить по сімейному бюджету найнезахищеніших верств населення. І це дуже... є ніщо інше, як просто залізти в кишені малозабезпечених тернополян, бо заможні вони можуть собі дозволити власний транспорт. Я вам дуже дякую за запитання і ґрунтовний аналіз, але, власне, так зазначив наш дозвонювач про Полтаву, і, власне, з сайту і прес-служби міської ради Полтави нам повідомили, що позавчора міська рада знизила вартість проїзду у тролейбусах з 3 до 2 гривень. Це, власне, з сайту і прес-служби міської ради Полтави. Тобто, ну, виникає питання, чому є комунальні підприємства, які справляються, а ми не справляємося. В чому відмінність нашого господарника, який керує, і, можливо, питання тут до ефективності керівництва? Я хочу сказати про те, що я знаю, наприклад, деякі міста в країнах Балтії, де взагалі міщани не оплачують проїзд, за них оплачує повністю бюджет міста. Ну, звичайно, що якщо бюджет міста може собі дозволити чи франківський, чи полтавський платити за електроенергію, платити за ремонт, за все абсолютно, і там, що там не вистачає ще до заробітної плати, допомагати так комунальному підприємству сплачувати ту зарплату, зрозуміло. Їх зрозуміло. В нашому місті Тернополі, можливо, недоцільно би було розкривати якісь нарадні питання, де взагалі команда поступила для того, щоб виплатити вчителям і лікарям заробітну плату, припинити будь-яке фінансування, будь-яке, що стосується капітальних робіт, для того, щоб людям виплатити ті, які заробили цю заробітну платню. Ну, ми не винні, що нам сказали, і в нас не вистачає бюджету. Адже ж бюджет наповнюють наші містяни, наші тернополяни. Але хочу сказати і наступне. Я з декількома своїми знайомими спілкувався, і вони кажуть, Ігорич, ну дійсно, от нам так мало платять, і як нам же ж потім оплачувати цей проїзд? Я запитую, а де ви працюєте? Він мені сказав, ну я не буду вже називати по прізвищах і про фірмах, де працює. Де він сказав, де працює, я кажу, пробачте, але цей керівник фірми будує, ще більше розвиває свій бізнес, то на розвиток свого бізнесу, в мегабізнесу чуть не, він має кошти, а вам виплатити зарплату, щоб ви до нього їхали нормально працювати і на нього заробляти, щоб він розростався, пробачте, то він не має. Так, тому я говорю, що... Що тим людям, які працюють в тих приватних, ну зараз в основному все приватні фірми, підприємства і так далі, просто говорити, що ви хочете, щоб я до вас приїхав на вашу роботу, то будьте ласкаві, врахуйте то, що все дорого, і в тому числі і проїзд. Ми розуміємо, але мова йшла про те, що так в Полтаві це 2 гривні, а в нас буде 5 або 6 гривень. Тому наш додзвонювач і ми, власне, питаємо, ми розуміємо, що є проблема в міському бюджеті, тому що нещодавно відбувався форум, і був прем'єр-міністр, ми говорили, піднімали це питання про те, що є недофінансування освітньої субвенції. Власне, здавалось би, чому мав би страждати транспорт, але бюджет у нас міський один, і тому виникло це питання, тому потягне за собою, можливо, і багато інших галузей. Ми це питання розуміємо. І, в принципі, хочу ще, аби ми почули одного додзвонювача і потім повернулися до інфографіки і статистики, власне, що стосується електроенергії. Тому що через підвищення електроенергії в багатьох містах також буде або планується, або вже підніматися тариф на електротранспорт. Чуємо додзвонювача. Доброго вечора. Алло? Так, будь ласка, задайте своє запитання. Добрий вечір. Так. Добрий вечір. Я Олександра, мені 73 роки, я з Переборду. Так. Ви знаєте, пане Мединський, я думаю, що я людина вмію виражатися, бо я пишу вірші. Ну те, що зараз відбувається у вас в Тернополі, вибачте, будь ласка, скажу таким власним словом, це просто безпреділ. Я не дуже часто буваю в Тернополі,
і, зокрема, в зв'язку з цим вашим подорожчим. Я живу в Тернопільській області. Я знаю, що всі тролейбуси в цій Україні є безкоштовні. Я пенсіонерка і інвалід. Я приїжджаю до Тернополя безкоштовно на поїзді, а у вас витрачаю 50 гривень в моєму рідному обласному місті. Де це є таке зведено? Я з інвалідом, пенсіонером, іногороднім, будемо казати, нема абсолютно ніякої знижки. Це ж ви розумієте, що це просто знущання над пенсіонерами і інвалідами нашої області. Звичайно, це ігнорування того, що люди... Я, наприклад, проробила 30 років старшим товарознавцем. Ну, це вже друге питання. Ну, я одержую пенсії 1500. А ваш шофер одержує 1000 на день. Як ви можете не зважати на пільговиків області? І я вам дуже дякую за запитання. Я не знаю, як вам сказати. Я і мені подібні обурені, то... Я вам дякую за запитання. Ми знаємо, що ситуація не нова, вона виникла тоді, коли ми запровадили картку тернополянина, але, власне, можливо, десь розглядалося, чи буде йти мова про те, що є пільгові категорії, як інваліди, так, ветерани війни, щоб вони, так, які не мають тернопільської прописки, але вони жителі нашої області, можливо, не платили. Ці, хто не мають тернопільської прописки, звертаються до своїх сільських, селищних, міських голів, і говорять, що ми хочемо мати картку тернополянина. Якщо вони пільговики, то пільгову. Жодних проблем. Тернопіль видає скільки завгодно, кому завгодно. Тобто мешканці Теребовлі, без проблем. Борщева, Теребовлі, Торонто, Мюнхена, Лондона, іншого міста. Будь ласка. Але одна умова. Оцей їхній голова має звернутися на ім'я міської ради і написати «За один до одного виконані рейси він зобов'язання бере на себе своєчасно оплатити. Міський голова, міський бюджет, міська рада наша за своїх пільговиків платить. За чужих пільговиків немає юридичного права через те, що існує закон про бюджетний кодекс. І якщо одна копійка вийде за межі адміністративної території, кримінальну відповідальність несе відповідно той, хто несе за бюджет. Ми розуміємо, але ситуація виникла через те, що жінка говорить про пільги, які гарантовані державою, а, власне, держава приклала це на місцеве самоврядування. Так, тому на нас. Запитання є до держави щодо закону, але до нас щодо реалізації. Ще раз повторюся, ми готові видати будь-якому місту, будь-якому селу, будь-якому селищу, нехай голови звертаються, в листі на нашу міську раду напишуть, оплату гарантує, ніхто ні більше, ні менше, скільки вони наїздять, бо в нас електронний квиток, чітко один до одного. Беруть на себе зобов'язання виплатити, будь ласка. Трансфер. Тобто, я хочу, щоб ми повернулися до ріст ціни на тролейбуси, тому що в нас є невеличка інфографіка, давайте ми її побачимо, що через подорожчання електроенергії за формулою Роттердам Плюс у 2018 році в українських містах буде відбуватися зростання цін на проїзд в метро, тролейбусі і трамваї. Власне, про це повідомляє Асоціація споживачів енергетики і комунальних послуг. І, власне, ці дані говорять про те, що в Дніпрі, Києві, Харкові зросла ціна суттєво в метро, в тролейбусі майже у всіх обласних центрах, власне, також на гривню чи дві зросла ціна на проїзд. Дорожче, ніж в Тернополі. Зараз на цій інфографіці ми бачимо, що у Харкові, Києві, Вінниці, Дніпрі, Львові. Ну, поки що все, так, з цієї інформації, яку ми взяли, власне, з сайту Асоціації споживачів енергетики і комунальних послуг. Про що зараз йдеться? 6 гривень в тролейбусі, чи 5, чи 6? І що робити з тими, в кого є картка тернополянина, чи там також зросте тариф? Ну, про що йдеться наразі? Тому що ми розуміємо, що рішення немає, але що маємо на сьогодні? Якщо взяти по електроперевезеннях, то 6 гривень буде картка тернополянина, і зрозуміло, що готівковий буде на гривню дорожче 7 гривень. Якщо взяти компенсацію, яка буде здійснюватися за пільговика,
то тільки від 3 гривень, бо нема в бюджеті стільки коштів. Все ж таки має ще і розвиватися наше місто, все ж таки має і комуналка бути на належному рівні. Ми говоримо зараз про електротранспорт. Так, ми зараз виключно про електротранспорт. Це 6. 6 картка тернополянина і 7 гривень – це готівковий. Зрозуміло, давайте ще... І ці всі розрахунки підтверджені, абсолютно підтверджені. Ну, тобто... Но ми не маємо права. Ви знаєте, люди, які знаходяться на державній службі, є відповідальні господарську діяльність того чи іншого населеного пункту, не мають права ні юридичного, ні морального. Просто сказати, це задорого, припиняємо взагалі життєдіяльність міста, чи як? Ми почули. Це ми говорили про комунальне підприємство «Тернопільэлектротранс» і, власне, громадське перевезення тролейбусами. Можна? Дозволити ще? Я хочу, щоб ви продовжили розмову після того, як почуємо перевізників, тому що мова йде також і про маршрут. Прошу відео до ефіру. Директор товариства «Менс Авто» Андрій Намака розповідає, через те, що немає за що ремонтувати автобуси, купувати пальне та виплачувати водіям заробітну плату, звернулися до міської ради з вимогою підвищити вартість проїзду у маршрутних автобусах. Зараз склалася надзвичайно катастрофічна ситуація. Критична вона була півтора роки тому. Ми звернулися в міську раду для того, щоб підняти тарифи. Рік часу пройшов, і от зараз ми вплотну підійшли до того питання в зв'язку з тим, що просто відбулася катастрофа. Мешканці міста Тернополя вже можуть бачити, що зменшилась кількість маршрутного транспорту у зв'язку з тим, що нема коштів для його відновлення, капітальних ремонтів, не вистачає грошей на зарплату працівникам, водії кидають. І тому зараз надзвичайно болюче питання, щоб підняти тариф на проїзд. Це вже мова йде про проїзд в маршрутці. Які тарифи тут передбачені? Підтвердили свої розрахунки перевізники на 7 гривень – це картка тернополянина, і 8 гривень – це готівковий тариф. Але я хочу сказати, з розумінням поставтеся. Пам'ятаєте 25 років тому, коли ми в рафіках стоячи возили? Не приведи Боже, щоб зараз в такий час ми до того опустилися. Знаю, що важко, знаю, що боляче, знаю, що накладно. Але трошки в свого бізнесу, на якого ви працюєте, все ж таки вимагайте, щоб платив більшу заробітну плату, щоб ви могли платити і їздити однозначно в кращому громадському пасажирському транспорті, не тому, що вже сьогодні працює. Тобто ми піднімаємо на 2 гривні проїзд. Чи правильно я розумію, які є зараз? Тобто це і тролейбуси, і маршрутки. На 2 гривні ми піднімаємо проїзд. Тобто 6-7 готів, 6 гривень картка тернополянина, 7 готівка в тролейбусі, і 7 картка тернополянина на автобусі, 8 за готівку в автобусі. Наскільки це рішення остаточне, тому що рішення в виконкому ще немає, чи можливо... Це тільки що подані такі розрахунки, вони двома управліннями, управління транспорту і управління економіки, вивчені, підтверджені. Ну, поки що все в руках, як говориться, і Бога, і виконавчого комітету. Але якщо, не дай Бог, виконавчий комітет не прийме такого рішення, то мусить сказати, як далі бути. Чи просто доходити до фінішу з тим транспортом, чи все ж таки народ погодиться, нехай буде в болючій ситуації, але зберегти для себе цей громадський пасажирський транспорт. Зараз це залежить тільки від людей. Власне, дякую вам за розмову. Почули ми, що чекає тернополян підвищення проїзду в громадському транспорті на 2 гривні, як в тролейбусі, так і в маршрутці. Офіційного рішення ще немає, але розрахунки подані і підтверджені усіма управліннями, як каже наш спікер. Власне, з якого числа буде підняття, також поки що стверджувати не можемо. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося у цій студії завтра, у цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре. До побачення.